Регіональний поїзд з сполученням Шевченко-Черкаса з 11 травня почав курсувати при рейковому автобусі ПЕСА-620М. Цей потяг маленький за розміром, фактично один вагон. Проте серед переваг, що буде зупинятися на посадкових платформах «Центральна» у Смілі та станція «Білозір'я». Додаткову інформацію можна дізнатися в додаткових бюрох станції Шевченка та станції Черкаси. Побачити розклад потягів та придбати квитки можна й на сайті «Укрзалізниці». Квиток у сидячому вагоні 3-го класу коштує 26 гривень 91 копійка. Студентам проїзд обійдеться майже удвічі дешевше – 14 гривень 97 копійок. Також є можливість купити дитячий квиток за 20 гривень 94 копійки. Перелік пільгових умов проїзду, як і в звичайних потягах. Тривалість поїздки від станції Шевченко до станції Черкаси становить 36 хвилин. Із Сміли щодня потяг буде здійснювати 4 рейси, із Черкас – 3.